згадав про велике будівництво, про гроші. Про це будемо говорити теж далі, але в дещо іншому контексті. Отже, відкат для президентського родича. Тесь Володимира Зеленського причетний до схем із розкрадання коштів на програмі «Велике будівництво», яку ініціював голова держави. Про це повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Згідно з розслідуванням журналістів, на яке він посилається, на будівництві доріг використовують металургійний шлак замість щебеню. Відходи нібито беруть безкоштовно на заводі «ArcelorMittal» у Кривому Розі та продають «Укравтодорові» по майже 100 гривень за тонну. На схемі, за підрахунками журналістів, могли заробити близько 5 мільйонів гривень. Переробляння промислових відходів у дорожне покриття – сфера інтересів Володимира Кияшка, батька першої леді Олени Зеленської. Про це розповів нардеп від «Слуги народу» Олег Бондаренко, у якого тесть президента працює помічником. Рухові чесно обранець заявив: Володимир Кияшко, його представник у Кривому Розі, батько дружини Зеленського, кандидат технічних наук, доцент кафедри будівництва Київського інституту залізничного транспорту. Він очолював підприємства, що виробляли будівельні конструкції та бетонні розчини. Нагадаю, раніше про розкрадання на великому будівництві заявив екс-міністр фінансів і радник голови Офісу президента Ігор Уманський. За його словами, вимоги до тендерної документації прописані під так званий дорожній картель 6 компаній. Ті дістають всі ласі підряди та перепродають їх субпідрядникам на третину дешевше. В «Укравтодорі» закиди Уманського заперечили. Дмитро Васильєв, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, раді вас вітати. Доброго здоров'я зичимо. Доброго здоров'я вам. Пане Дмитре, ну, звичайно, не будемо заглиблюватися в якийсь технічний і технологічний процес будівництва. Для цього є окремі експерти, а з вами хотілося поговорити саме про аспект наближеності до президента, а відповідно і наближеності до можливостей використання тих чи інших посадових важелів. Скажіть, будь ласка, ось ця вся історія, чи не свідчить вона про, ну, все-таки, можливо, певною мірою новий аспект і прояв кумівства? Ми ж розуміємо, що кумівство, про яке говорив і яке критикував Володимир Зеленський, опонуючи своєму, тоді ще, даруйте за тавтологію, опонентові, і щодо оточення. Нині це не кумівство, не виглядає так, що, ну, якось так склалися ось всі ці пазли в досить таки прибуткову, можливо, справ. Ну, давайте так. Кумівство ніхто не відміняв. Насправді в цьому світі є такі традиції, да, от любих друзів. І, на жаль, весь світ, ну, трошки шкотельгає на оце дружнє ставлення до своїх друзів, і особливо дружнє, коли стосується в тому числі грошей і контрактів. А коли світі, любий друг не... це ще й тесть? А це вже ще й родина? Україна не регіональна. Але якщо говорити за європейськими стандартами, то насправді завжди є величезне запитання, щоб в одній справі, чи там в одному ланцюжку справ на виконання якихось речей, пов'язаних з державним бюджетом, от точно там родичів ніколи не спостерігається. Тому, коли ми говоримо про державний бюджет, коли тим паче ми говоримо про ковідний фонд, то це тоді стає питанням і національної безпеки, і реальної корупції. Тому, якщо народний депутат, якщо екс-міністр фінансів говорить про подібні зловживання, це має бути серйозним питанням для розслідування. І, ну, насправді, ну, питання до НАБУ і ДБР щодо можливих фактів, про які говорить і народний депутат, і екс-міністр фінансів. Я хочу нагадати, що окрім того, що у нас є ковідний фонд, якщо ми вже говоримо про європейські стандарти, то Європа точно так же включилась і допомогла Україні з самого початку, давши Україні 190 мільйонів євро на боротьбу із ковідом. Якщо наші міжнародні партнери дивляться на те і мають якісь сигнали про те, що можливі зловживання із грошима, і вони будуть думати в тому числі із грошима платників податків Європейського Союзу, це величезний сигнал. Ми ж бачимо сьогодні екс-міністр фінансів Маркарова там на те, щоб бути послом США. Ми розуміємо, чому це так. Тому що Маркарова є дуже досвідчений перемовник, переговорник із міжнародними установами. Тому вона має бути в Вашингтоні для того, щоб домовлятися з ними, щоб допомагати Україні. Україні реально бракує фінансів. Але якщо будуть такі факти, ми грошей отримувати не зможемо.
Так, пане Дмитре, ви зазначили, що ось ці всі моменти, які оприлюднюють і оголошують пан Уманський, знову ж таки, ми розпочинали з того, що депутат від ЄС Олексій Гончаренко так зробив ось цей допис з посиланням на розслідування журналістів щодо будівництва доріг, так з можливою причетністю так до відповідних схем. І ви зазначили, що це має бути під пильним прицілом правоохоронців. До речі, пан Уманський напередодні, спілкуючись з журналістами, зазначав, що відповідно варто очікувати там конкретних прізвищ, імен або ж посад, або ж назв компаній вже від правоохоронців. Тобто тут можна припустити, що він подав відповідне звернення в правоохоронні структури. В контексті ось саме великого будівництва і можливих схем із розкраданням коштів, чи варто очікувати позовів, а точніше звернень до поліції або до відповідних правоохоронних органів. Адже тут йдеться, власне, про тесті Володимира Зеленського, а тут ще й заразом можна говорити, що і пан Володимир Кияшко є ще й помічником, так, депутата Бондаренка від «Слуги народу». Ну, я переконаний про те, що такий активний народний депутат, як Олексій Гончаренко, не буде сидіти і чекати. Я думаю, що він точно буде подавати позови. Справи державні, а тим паче кошти державні, то якихось родинних зв'язків тут апріорі не може бути. І навіть якщо ось припустити, що ось вся ця ситуація, так, з технологією будівництва, вона йде у відповідності до законів, але все одно і там жодних порушень немає. Але все одно, якщо участь навіть згідно з законними підставами тут бере тесть Володимира Зеленського, або якимось чином він дотичний до цього, то чи можна вбачати в цьому порушення? Ну так, ми можемо досить часто почути під час судових розглядів, так, коли там судді, наприклад, або саме відберуть, або інше, коли є особиста зацікавленість, так, коли є такий корисливий інтерес. Тут це можна так розцінювати? Ну, безумовно, ну, точно подібної справи не може бути в цивілізованих європейських країнах. Країнах, ну, скажімо так, західних країнах Європейського Союзу. Очевидно, що корупція є скрізь. Але подібний ланцюжок, щоб він був настільки очевидним, як говориться в цьому журналістському розслідуванні, ну, це майже неможлива історія для там європейських країн. Ми, якщо ми орієнтуємося на там Європу, на Європейський Союз і маємо євроінтеграційні наміри, маємо за цією практикою також іти. Очевидно, що якщо той чи інший родич президента в тому чи іншому коліні, по тій чи іншій лінії, займається якимись бізнесовими операціями, ну, в цьому взагалі немає ніяких проблем, тому що кожна людина має право на те, щоб займатися економічною діяльністю в цій країні. Але якщо є, наприклад, те, що ми говоримо, велике будівництво, проект, який надзвичайно сильно пов'язаний із президентом, тому що президент його просуває, промотує, розказує про нього дуже багато і по телебаченню, у своїх зверненнях. Якщо на цьому проєкті, а тим паче пов'язаний із такою чутливою темою, як ковідний фонд і боротьба із коронавірусом, з'являється в цьому ланцюжку, можливо, з'являється навіть, да, тому що це можливий, можливий факт. Але хтось із родичів, ну, тоді це пряме вказування на те, що тут є можлива корупція. Тобто це взагалі неможлива історія. Тому, ну, я сподіваюся, що факти будуть розслідувані, і суспільство дізнається, чи там є переконливі факти, які говорять про те, що це так або ні. Я дуже сподіваюся, що це не так. Але якщо так, ну це, знаєте, адже, скажімо там, якщо ви пригадували опонентів, так, дуже багато сучасна влада говорила, цей президент говорила про те, що хтось там заробляв на війні.
І це обурювало суспільство. І тут може бути тотожна ситуація, коли... Ковід. Це війна, це внутрішня війна, як говорив ваш попередній колега з включення. Це внутрішня війна. Якщо на цій війні хтось буде заробляти з влади, ну, слухайте, чим тоді ця влада відрізняється від того, про що люди обурювалися з попередньої влади? Так, ну і якщо згадати, з чим ішов Володимир Зеленський і як взагалом реагував, так, то ще кандидатом на президента в лютому місяці ось що він говорив. І відеозвернення було, президент полюбляє відеозвернення. Отже, він звернувся до українців і розповів, що його непокоїть питання кумівства у владі. Він сказав, цитую, комусь подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга. Чому так відбувається вже 28 років? І далі він говорив про Україну мрії, де, власне, підставою призначення на посади має стати розум, освіта, талант і совість. А не те, що хрестили разом дітей. Ну, тесть – це не армійський друг, тесть це точно не кум, і з ним не хрестили дітей. І нібито людина і освічена, дивіться, всі параметри є, і освіта, і талант, і розум. Ну, щодо совісті брати участь в, скажімо, досить серйозних, можливо, з точки зору з точки зору закону сумнівних фінансових операцій, ну, тут вже розбиратися, звичайно, правоохоронцям, правникам і доводити. Але якщо говорити про аспект, з яким ішов, і з нульовим ставленням, так, нульовим толеруванням ось цього кумівства, і ішов Володимир Зеленський, і те, що ми побачили, скільки в Раді, відповідно, хто був призначений на ті чи інші ключові посади, ну, якось такий, м'яко кажучи, дисонанс виникає. Ну, це не дисонанс, це пряме порушення своєї декларації, своєї заяви, за яку проголосували люди. Адже люди голосували саме за ці заяви президента Зеленського. Його обирали саме тому, що президент декларував нульову толерантність до кумівства, і саме тому, що люди думали, що це серйозна заява, яка буде мати наслідок принципово іншу державну політику. І, на жаль, ті факти, про які ви говорите, і про призначення, і про цю можливу корупцію, яку треба довести, відповідно, звісно. Але якщо ці факти будуть доведені в тому числі, ну, вибачаєте, тоді всі ці декларації – це була щира неправда. Пане Дмитре, а ось щодо доведення цих справ до свого логічного завершення. Наскільки тут можна говорити дійсно про фінальні крапки? Адже, ну, знову ж таки, як розвиватиметься історія стосовно тієї інформації, яку видав на гора пан Уманський, тут треба ще подивитися. Ну, і, звичайно, буде цікаво запитати в пана Гончаренка, а подальші його кроки, чи буде він звертатися до правоохоронних органів. Як ви зазначили дещо раніше, він такий депутат, людина активна, і, ну, власне, його ставлення політичне до Зеленського відповідно, напевно, що буде братися за цю тему досить серйозно. Але які реальні перспективи, ну, власне, ось таких подань і від народного депутата, ну, і вже від екс-міністра і одного з членів команди Офісу Президента пана Уманського? Важко сказати про перспективи, поки немає матеріалів справи для того, щоб їх оцінювати. Угу. Але, ну, відповідно, на жаль, так склалося, це також одна з українських традицій, президент впливає, або його офіс може впливати на відповідні і силові структури, та й на судову систему. Тому я думаю, що питання ваше достатньо риторичне в системі координат нашої Української Республіки. І, на жаль, нічого такого обнадійливого в даному сенсі я вам сказати не можу. Ну, але як був політичний висновок суспільства для попереднього президента, і як можна припустити, може й бути і політичний висновок, політичний, назвемо це так, вердикт, і для чинного президента з огляду на ось всі ті моменти, про які ми з вами згадували. Дмитре, вам дуже дякую за коментар. Дмитро Васильєв, політичний експерт, був з нами на зв'язку.